Сьогодні зранку миколаївці зібралися біля меморіального комплексу на честь 68 десантників загону Костянтина Ольшанського. Привід – 75-та річниця звільнення рідного міста та області від нацистських загарбників. Пам'ять визволителів вшанували сотні містян, серед них молодь, військовослужбовці, ветерани та чиновники. На пам'ятних заходах був присутній Дмитро Пилипович Іванець, йому 95 років, і він – один із двох визволителів міста Миколаєва, які ще живуть поруч з нами. Ветеран коротко розповів про страшні дні війни, згадав, як визволяв та відновлював місто. Під час заходу Миколаїв перейняв естафету пам'яті «Слава визволителям України» від міста Первомайська. Символи естафети, капсулу, прапор 3-го Українського фронту та фотоальбом Миколаїв передає Миколаївському району. Після присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника героям-десантникам та вічного вогню.